Діти підуть у школу, але оті, де навчальні заклади мають укриття. Таких на Дніпропетровщині на сьогодні понад 500, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Як готувалися до навчального року та чи чекає малеча на уроки – далі у сюжеті. Чи готові ви до навчання, пані Наталія? Чи готові діти, вчителі? Взагалі, як настрій у вас от зараз? Настрій тільки позитивний. Ми готові, ми чекаємо з нетерпінням 1 вересня. Адже закінчився 2022-2023 навчальний рік, який був повністю в дистанційному форматі. Діти вже так втомилися. У Зеленодольському ліцеї з нетерпінням чекають на дітлахів. Вже довго у шкільних стінах Дніпропетровщини не лунав дзвоник та дитячий сміх. Замаялися без уроків і школярі. Задоволені. І я спробую бути сотнішником. Тому що я вже дуже заскучав до школи. Я не люблю дистанційне навчання, бо коли ти сидиш, ти заходиш на цю дистанційку, і тобі просто важливо просто зайти. А коли ти зайдеш, ти можеш просто взяти, там заснути чи що ще. І за чого ти просто лінишся. Втомилися від навчання через екран і вчителі. Діти з нетерпінням хочуть прийти до школи, тому що навіть коли зустрічаєш дітей, вони кажуть, покличте нас, хоч помити парти. Вчителі також хочуть, тому що, знаєте, очі втомлюються від комп'ютера, і це таке, що зі сторони здоров'я. А що стосується спілкування з дітьми, все одно ми не можемо настільки відчувати дітей, наскільки ми можемо це робити, будучи з ними, знаходячись з ними в класі. Рішення щодо того, в якому форматі навчатимуться діти, приймали в кожному закладі індивідуально. Та діти сядуть за парти тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. Головний критерій – наявність укриття. У разі повітряної тривоги всі мають перейти до безпечного місця і за можливості продовжити заняття там. Від початку Великої війни облаштувала 282 додаткових укриття в закладах освіти регіону. Відтак, з понад 800 шкіл у змішаному форматі працюватимуть 540, ще 25 офлайн. Якщо очне навчання неможливо, воно буде проходити дистанційно, зокрема і на територіях, які щодня під обстрілами. За кілька днів до шкіл Дніпропетровщини прийдуть понад 210 тисяч учнів. Вони навчатимуться очно та за змішаною формою. Ще 100 тисяч опановуватимуть науки дистанційно. Світлана Пархомок, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».